Ну, якщо вірити пророцтвам афонських старців, монахам, які живуть в Східній Греції, то колишній президент Віктор Янукович помре у 2014 році, тобто цього року. І не своєю смертю, кажуть монахи. Ну а между тем, друзья, последний раз Янукович явился миру еще 11 марта в Ростове-на-Дону, как вы помните. Но политик Тарас Черновол, который 4 года работал с экс-президентом, предположил, что на пресс-конференции выступал не Янукович, а загримированный актер. Вот посмотрите, мол, какие-то уши у него не те, и на снимке действительно видно, и нос как-то подкачал. В общем, есть к чему придраться. Нос подкачав. Це як? Наша невідступна Тоня Ісай звернулася до екстрасенсів. Ну, бо інших варіантів докопатися до правди, мовляв, не існує. Хто і як потойбічний ритуал провів над Януковичем? І чи живий він? Дивіться. Я жив. Живий чи ні? Це питання бентежить мене з першої прес-конференції Віктора Януковича у Ростові. Жив. Хтось каже, що Віктор Федорович досі в Ростові, хтось бачив його в Підмосков'ї, але усе частіше ширяться чутки, нібито колишній президент помер. Чи то від інсульту, чи то його прибрали як непотрібного свідка. Дізнати, живий екс-гарант чи ні, мені допоможуть містичні сили. Тому я йду до таролога Олени. Кинемо на карти. Не хочуть відмічати карти. Через впертість карт доводиться по-іншому підключатись до енергетики екс-президента. Ми можемо притворитися Віктором Федоровичем. Це така є техніка РПТ. В цій техніці существує така підтехніка притворства. І спросити вже, жив він чи ні. Я притворяюсь. Віктором Федоровичем Януковичем. Я Віктор Федорович. Віктор Федорович, скажіть, будь ласка, я правильно розумію, ви умерли? Скоріше всього, да. Смерть гаранта провидиця підтвердила. Причому не стало Януковича після першої ж прес-конференції в Ростові. Зв'язано з водою з басейном. Как-то так сделали, что смерть насильственная, но естественно. Жил. Цікаво, якщо екс-гарант мертвий, де шукати його тіло? Його тепер ні один екстрасенс на землі не знайде. Віщун Юрій Козлов теж не відчуває колишнього президента живим. Причому з моменту, як той покинув Межигір'я. Та не лише його, а й двох синів. Його вже ніхто не чувствує. Тому що произведен був ритуал. Три орла. Не зря, це Янукович і два сина. Понимаете, обрізалось три турбулентності. Ніколи не вгадаєте, хто міг провести цей ритуал. Так, віщун вказує на коханку Януковича. Вполне возможно, це не любовниця, а грамотний чоловік. Екстрасенс, скоріше всього. Як пояснив Юрій Козлов, фізично екс-гарант живий, енергетично – ні. Це така собі своєрідна містична пластична операція для душі, щоб вже ніхто ніколи ні за яких умов його не знайшов. А це і знання і має, як обрізати турбулентність. Тобто, як щезати чоловіку на землі, щоб його більше ніхто не знайшов. Царєвича не вбивають. Жив. Та я знайшла того, хто відчуває Януковича живим. Та чи зможе він вказати, де той переховується? Налаштовуватись на екс-президента будемо за допомогою ось цих спеціальних рамочок. Такими Михайло Аванесов допомагав правоохоронцям відшукати кілька десятків пропавших людей. Чи живий ще Віктор Федорович фізично? Да, живий. Чи зараз Віктор Федорович в Росії? Да. Чи в Підмосков'ї? Ні. В Ростові? Ні. Питала я і дізналась. Віктор Федорович спокійно живе в центральній Росії. Тільки де конкретно? На це питання рамочки відмовились відповідати. Відмовились і говорити, чи повернеться екс-гарант колись до Межигір'я. Як виявилось, навіть для магії політика справа брудна. І містичні сили підставляти себе теж не хочуть.